більше пристрасті. Легше! Ще більше танців, ще більше пристрасті. «Танці з зірками» – новий сезон. Скоро на 1+1. Якийсь він маленький. Він не маленький. Тут просто холодно. У липні в Ельдорадо усі холодильники і морозильні камери у чисту розстрочку до 25 платежів. Ельдорадо, ціни просто закупись! Вікна Стеко, які виробляє моя компанія, це інноваційні рішення для вашого дому. Обираючи вікна, довіряй Стеко. Налаштуйте високу температуру, щоб повернути яскравий білий. Не вдається? То зменшить температуру. Vanish Gold для білого всього при 30 градусах вмить повертає яскравий білий. Всього за одне прання. Vanish Gold для білого. Знову білий при 30 градусах. Добре разом із сім'єю в вихідні відпочивати. Та зненацька діарея може плани поміняти. Смекта виведе токсини. Лікування курс 3 дні. Смекта проти діареї для дорослих і малих. Всі справи чоловіків дійсно важливі. Тому справжнім чоловікам потрібно поповнювати енергію для наших звершень. Люба, спробуй щитці. Козацька слава преміум – енергія великих справ. Тук – один крекер, безмежні можливості. Хочеш зависнути з друзями? Подавай! Кайфово край! Тук – хрумко-хрумкий. Зустрічай новий тук, запечений зі шматочками томатів і травами для справжньої насолоди. Нові смаки тук. Врум-врум в літо через метро. Тут є все. Знижка 35% на каву Нескафе. 104 гривні 90 копійок за упаковку. Метро. Оп для всіх. Мама, мама прийшла! Мені, мені! Не їжте брудного, я зараз помию. Ох, діти, діти. Мама, животик. Потрібно відновити мікрофлору та нормалізувати діяльність кишківника. Лактіалі – комплекс корисних бактерій, який сприяє відновленню мікрофлори кишківника та підтримує рівновагу імунної системи. В якій руці? В цій! Лактіалі – корисні бактерії для ваших животиків. Штани, собака, дірка. Друг, весілля, гірко. Пташка наклала на комір. Туфлі, о боже, мій розмір. Приїхали родичі в гості. Був день народження в Кості. Велосипед для дитини. Чи телевізор в родину? Поїхати хочеш відпустку? Не вистачає капустки. Заповни форму віртуально. Бабосики тримай реальні. Миттєвий кредит онлайн. Смачно? Смачно. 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 Смачно влітку, смачно у спеку, смачно на сонці, смачно в тіні. Смачно на ганку, смачно на байку, смачно щоранку, смачно щодня. Смачно з бабусею, смачно з татусеньком, смачно з сірком, смачно з котом, смачно на річці, смачно на гірці, смачно сьогодні, смачно завжди. Смачно в неділю, смачно в суботу, смачно за містом, смачно в селі. Смачно у Львові, смачно в Києві, смачно родині, смачно тобі. І смачно мені. Квас львівський, можливо, найсмачніший традиційний квас в Україні. І на закваснє з чистих культур. Будь оригінальний сіста! Будь оригінальним, бро! Бро, это серебро, это серебро, бро, это серебро. Это серебро. Бро, это серебро, это серебро, бро, это серебро. Срібна країна, і ти на стилі. Вибираєш, як бажаєш. Розетка Fashion. Ще юнаком Сергій закохався в небо. Літав на всьому, що має крила. Бачив хмари згори. Тепер він підіймає людей у височінь, щоб показати їм світ під зовсім іншим кутом. І мріє, щоб небо стало ближчим для всіх. Коли ти йдеш до мрії, країна йде вперед. Моя країна прекрасна і незалежна. Король Чехії Рудольф обрав, що буде в його королівстві. Тому просто йди за покликом серця, бо ти також маєш своє.
королівство. Ти молодець! Ти вартий найкращого відпочинку! Купуй від 3 білетів Лото Забава, вигравай 150 тисяч гривень! Ти заслужив ідеальну відпустку! In the United Prisons of America, what's seen as perfection, we shatter it. And together dance to the remix pieces. There still might be confinements ready for your alignments, but you have the option to let your life scribble outside of it. Сніданок – це корисні рецепти. Дивіться, як це буде. Щодня. Насолоджуйся ранком разом з нами. Час діставати страву. Оп! Сніданок з 1+1. У будні з 6:30. Нескафе Голд – створений з турботою для моментів, що мають значення. Ми любимо м'ясо! Тернопільський м'ясокомбінат. Суглоби болять коліна. Артроз. Спробуй хондросило. Хондросила мазь має регенеруючу та протизапальну дію. Це сповільнить старіння суглобу і відновить його структуру. Я купила для нас стареньких хондросил. Швидше для наших суглобів. Хондросила, подбай про свої суглоби. А сьогодні готує тато. Хочу сосиски з моцарелою. Любий, а мені дієтичні з філоіндички. Ясна Гідія. Майстри смачного життя. Хочеш колекцію склянок для крутих бульків? Тоді купуй Оро, реєструй чеки на сайті, збирай бали та за кожні 8 отримуй склянку. Якийсь він маленький. Він не маленький. Тут просто холодно. У липні в Ельдорадо усі холодильники і морозильні камери у чисту розстрочку до 25 платежів. Ельдорадо. Ціни просто закупись. Коли 10 років тому я закінчував медичний, то навіть не уявляв, що буду працювати в такій сучасній лікарні. А ми лікуватися. Тепер маємо можливість вчасно отримувати медичну допомогу. Уряд Гройсмана розпочав програму будівництва регіональних кардіоцентрів для надання кваліфікованої безоплатної допомоги та екстреного медичного втручання. Усього за 2 роки збудовано і відремонтовано 441 об'єкт охорони здоров'я. Крок за кроком ми змінюємо країну. Подаруй вражаючу ніжність чутливим ділянкам тіла. Новий тример від Віт. Навіть у душі. Створи ідеальну лінію бікіні без жодних порізів і в будь-якому стилі. А для брів скористайся новою зручною насадкою. Підрівнюй та створюй ідеальну форму, яку забажаєш. Новий від Sensitive Precision Expert. При клімаксі турбують приливи жару та рясний піт. Прийміть Reemance. Reemance відновлює гормональний баланс та повертає радість життя. Reemance – лікування клімактеричних розладів. Коли ми стаємо дорослими? Та, мабуть, ще ніколи. Лімо. Смакує в будь-якому віці. Ти живеш вдень чи вночі? Нові чіпси «Люкс вдень» та «Люкс вночі». Живий, як ти лю. Чи знаєте ви, чому жінки користуються лактацид для інтимної гігієни? Лактацид з молочною кислотою підтримує природний баланс інтимної зони. Для кожної з нас є свій лактацид. Лактацид – експерт з інтимної гігієни номер 1 у світі. Низький тиск? Працюєте на автоматі? Прийміть Тонгінал. Тонгінал лікує вегетосудинну дистонію, відновлює порушений баланс та нормалізує низький тиск. Тонгінал – поверни собі енергію і відчуй себе людиною. Неймовірна акція для всіх фанів подорожей. Знаходь акційні фішки, реєструй коди та отримуй можливість зробити безліч яскравих селфі в країні своїх мрій. Арахіс Біг Боб. Фото нон-стоп. Без нот. Чому б нот? Бути таким, якому віриш сам. Відкривати у собі українця. Зустрічати нових друзів.
підтримувати наших за тисячі кілометрів і показувати Європі, яким може бути нове обличчя України. Це моя компанія. Вірні збірні, приєднуйтесь до найпалкіших українських уболівальників. Спонсор проекту – преміум-спонсор національної збірної України з футболу. Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно, морозиво Монако – поринь у світ розкоші. Тільки найяскравіші події. Час і нам на червоний щедник. Непередбачувані запитання. За великі гроші я можу відповісти на це питання. Та резонансні зізнання. Ти всі секрети України знаєш. Світське життя з Катериною Осадчою. Рушаємо дізнаватись правду. Щосуботи о 23:15. Нам є чим вас здивувати. Я представляю, как там сейчас куражится твоя жена у меня дома. Так, почекайте, вы, по-моему, сейчас перегибаете палку. Ты говоришь прямо как мой тренер по стрип-дансу. Лига смеха! Лига смеху. Завтра о 20:15 на 1+1. Друзі є, настрій є, а свято де? Свято є. Ще юнаком Сергій закохався в небо. Літав на всьому, що має крила. Бачив хмари згори. Тепер він підіймає людей у височинь, щоб показати їм світ під зовсім іншим кутом. І мріє, щоб небо стало ближчим для всіх. Коли ти йдеш до мрії, країна йде вперед. Моя країна. Прекрасна і незалежна. Зустрічай новинку «Печиво від Мілка». Печиво з молочним шоколадом «Мілка», що наповнює життя чарами та добротою. Зачаруйся смаком печива «Мілка» Чоко Кукі. Хрумке печиво зі шматочками ніжного молочного шоколаду «Мілка». В Альфа-банку винайшли суперкредитний пластик. Це кредитна картка «Максимум». Кешбек до 25%. Купуй квитки – отримуй кешбек. Плати у подорожах – отримуй кешбек. Кредитна картка «Максимум». Замовляй в Альфа-банку та Укрсоцбанку. Ніхто не знає, як він виглядає. Бо хто його бачив, той зник назавжди. Стомолік – дієвий розчин для боротьби з бактеріальними та грибковими інфекціями. Стомолік – від ротових інфекцій рятівник. Супер-амолет-екран. Металевий корпус. Вдосконалена камера для панорамних знімків та портретів з ефектом боке. Купуй Samsung Galaxy A6 ексклюзивно в Allo. Розкрити секрети стародавніх китайських рецептів з новим Colgate «Стародавні секрети» та його цінними натуральними інгредієнтами для здоров'я зубів та ясен. Новий Colgate «Стародавні секрети». Якийсь він маленький. Він не маленький. Тут просто холодно. У липні в Ельдорадо усі холодильники і морозильні камери у чисту розстрочку до 25 платежів. Ельдорадо, ціни просто закупись! Щодня в нашому домі кіно, мультики, серіали, суперякісна картинка прямо з супутника. А як швидко встановили, ти диви, подаруйте домашнім справжнє свято з Viasat. Підключіть супутникове телебачення зараз лише за 109 гривень на місяць. Чекаємо на ваш дзвінок 0800 500 460. І замовте Viasat батькам. З вас заявка, з нас усе решта. Чуєш? Тільки не зупиняйся. Прямуй у напрямку свободи. Слухай своє серце. Твоя енергія робить твою країну сильнішою. Вставай,
Не зупиняйся. Енерджі. Бензин твоєї країни. Ще юнаком Сергій закохався в небо. Літав на всьому, що має крила. Бачив хмари згори. Тепер він підіймає людей у височінь, щоб показати їм світ під зовсім іншим кутом. І мріє, щоб небо стало ближчим для всіх. Коли ти йдеш до мрії, країна йде вперед. Моя країна прекрасна і незалежна. In the united prisms of America, what's seen as perfection, we shatter it. And together dance to the remixed pieces. There still might be confinements ready for your alignments, but you have the option to let your life scribble outside of it. Лучший друг убил меня. И теперь угрожает моей любимой. Чтобы спасти ее, мне дали 40 дней. И чужое тело. Валя не тот, которого ты знал раньше. Я очень хочу быть с ним рядом. Весь офис знает, что у него появилась другая женщина. Валентина, я тебе не отдам. Шердина, а я уже думал, не найду тебя, Светочка. Она в коме. Часу обмаль. Чи встигне він урятувати кохану? Ти не повіриш. Мені теж іскренне жаль Свету. Життя після життя. Сьогодні о 20.15 на 1+1. Порно із 8-місячною донькою. На Житомирщині затримали чоловіка, який імітував статеві акти зі своєю дитиною, знімав це на відео та викладав мережу. Більше дізнаєтеся в ТСН о 19.30 на 1+1.